Ігра з вогнем закінчилася трагедією для підлітка з Київщини. Це така трагедія сталася поблизу Макарова. Там загинув 16-річний хлопець, який намагався розібрати гранатомет. Про це повідомив голова Макарівської громади Вадим Токар. Підліток узяв гранатомет. Невідомо, де він з'явився. Деталі смерті ще встановлюються. Вкотре нагадуємо, що у разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів вогнепальної зброї чи боєприпасів, у жодному разі не чіпайте їх, а телефонуйте у поліцію чи ДСНС.